Виставку «Укрите» польського автора Мірика Іскри привезли до Рівного представники музею фотографії з міста Янів-Любельський. У міському будинку культури презентували близько 30 графічних робіт майстра. Під назвою «Приховане» об'єднані проблеми сучасного світу – війна, екологія, пошуки себе у сірій буденності та роль людини у щоденних змінах. Рівне – перше місто, де експонується ця виставка в Україні. Це стало можливим завдяки співпраці музеїв фотографії двох країн. Через фотографію ми спілкуємося, познайомимося і показуємо світу нашу війну в Україні, бо багато ще людей не знають, що це таке, вони тільки бачать ЗМІ, часто в Європі буває спотворення інформаційне, не таке, як є насправді. Тому така дружня співпраця на культурному фронті, вона, я вважаю, що на сьогодні досить важлива. Мірик Іскра – добре відомий у своїй країні фотограф та графік. Він є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів, а його цифрові картини здобули популярність у світі. Сам автор не зміг приїхати до Рівного, натомість його роботи привіз інший гість з Польщі Антоні Флорчак. Власник музею фотографії в Янові-Любельському відзначив співпрацю з українськими колегами. Сьогодні Україна, то співпрацюємо дуже добре з Рівним. Нам пощастило співпрацювати з Україною, містом Рівне. Чудово, що ви маєте такого талановитого майстра, як Олександр Харват, який теж має музей фотографії. Ваші митці приїжджають в Польщу, а ми – в Україну. Так обмінюємося досвідом і налагоджуємо співпрацю. Промує фотографії на світі. На відкриття виставки «Укрите» прийшло чимало рівненських фотографів та культурних діячів. Для них це можливість поспілкуватися з польськими друзями та обмінятися досвідом. Місцевий фотохудожник Олександр Харват розповів про свої останні відвідини сусідньої країни та важливість таких взаємних візитів. Показував різні виставки, свою виставку іспанського автора і виставку міжнародного Life Press Photo показував якраз в Польщі. І цього року, і минулого року під час війни було в багатьох містах Польщі показувалися роботи. А от з Польщі під час війни це вперше. Фотомитці домовилися про подальші спільні проекти та презентації виставок в українських та польських містах. Рівняни ж зможуть переглянути деталі прихованого до середини липня у виставковій залі міського будинку культури. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.